Доброго ранку, шановні телеглядачі. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вчора було проведено другий повторний аукціон з продажу цілісного майнового комплексу приватного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Власником підприємства стало Миколаївське товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Анона», яке запропонувало ціну вище, ніж інший претендент – 122 мільйони 195 тисяч гривень. Участь в аукціоні взяли два претенденти. В результаті торгів з можливістю зниження початкової вартості оголошена сума з 1 мільярда 163 мільйонів була покроково знижена до 93 мільйонів, після чого учасники аукціону почали змагання. Остаточна сума склала 122 мільйони 195 тисяч гривень. Покупець – ТОВ «Торговий дім Аннона». Його директор Ігор Волошин з 2016 року очолював раду кредиторів заводу «Океан». Завод «Океан» буде будувати кораблі. Як би хто не хотів знищити українське суднобудування, як би хто не хотів би, щоб Україна не, щоб вона не відродила славу виробничу, саме кораблебудування, їм нічого не вдасться. Призначений судом ліквідатор підприємства Ірина Сербін подякувала працівникам заводу і нагадала, що наступний етап її роботи не менш важливий. Йдеться про організацію процесу з повернення заводчанам боргів із зарплати. Далі нас чекає жах, ще більша війна, ніж була до цього, але я впевнена, що дорогу осіліти душі, і ми будемо йти вперед, рухатися вперед. Я дуже вдячна саме вам, тому що в найскладніші моменти судів в апеляції, тих моментів, коли, ну ви ж розумієте, що мені так само, як людині, яка відповідальна за весь процес, і погрожують і фізично, і морально, і всіляко. Сума боргів із зарплати океанівцям – близько 90 мільйонів гривень. Наталії Гавриловій, яка працювала помічником начальника технічного відділу заводу, не доплатили 80 тисяч гривень. Ми їх не вкрали, ми не десь їх не просили, ми їх заробили. І ми їх дуже довго чекали, сподівалися, і вже так і молилися. І де ми тільки не бували, скільки у нас тут церков у Миколаїві, ми ходили у кожну церкву і молилися, щоб нам ці гроші якось повернули. Ліквідатор ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін напередодні аукціону повідомляла про можливість провокації з метою зірвати торги. Тому поблизу підприємства чергували співробітники поліції та рятувальники. Жодних ексцесів не сталося. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перші зимові опади не спричинили збільшення кількості аварійних ситуацій на дорогах Миколаївщини. Техніка та співробітники працювали понаднормово. На всіх автошляхах області сніг прибрано, а наслідки ожеледиці усунені. За необхідності водіям допомагали рятувальники. Таку інформацію під час брифінгу у будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації повідомили представники комунальних служб та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Початок снігопаду 30 числа о 8 вечора була виведена техніка снігоприбиральна в кількості 72 одиниці. За цей час було використано 709 тонн піщано-соляної суміші, 474 тонни солі. Проїзд по дорогам державного значення був забезпечений в повному обсязі. Були невеликі затримки після прибирання снігу, був розроблений накат, однак силами була автодора, цей накат, ожеледиця була ліквідована. Допомога надавалась водіям, які не змогли самостійно продовжити свій рух. Знаходились так називаємо відстої на період, поки працювала автодор, посипали, а потім вже на ранок не могли самостійно. В основному автомобілі великовантажні, з великим вантажем, перегрузом. Була на допомога водіям 40 автомобілів, на допомога людям 50 чоловік. Потерпілих не було. І це була остання інформація ранкового блоку телевізійних новин Миколаївщини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.